Родина Полтавець весь час проживала у селі Новоукраїнка Донецької області. З 2014 року воно вважається сірою зоною. Проте сім'я не мала бажання покидати стіни рідного будинку, допоки у двері не постукала реальна загроза. Ховалися в погребі, ховалися на полу будинку, лягали. А так більше ніде було ховатися. Як часто лунали обстріли? Кожен день. То гучніше, то тихіше. То десь далеко по краям, то по селу. По селу гучніше, дуже гучно. Ворожі обстріли не вщухали ні на хвилину. Однак віру у перемогу вже тоді вселяли українські військові, які стали на захист країни. Наші воїни не тільки давали відсіч загарбникам, але й ділилися всім, чим могли, з місцевими. Їсти готували, і хліб же їм возили, вони роздавали. І в нас як було Пасха, Великдень, стільки вони нам пасок подавали. Да, я ж кажу, на що цього вони постійно, послідним ділилися в людей, де чого немає, де щось треба, йдуть до них, просять чи щось помогти, чи щось зробити. На що цього вони молодці, хлопці, помагали і непогано помагали. Ситуація змінилася 16 червня, коли російський снаряд влучив будинок родини та зрівняв його із землею. Нікуди їхати, не знаю, взагалі майбутнього немає, як такого зараз. Живемо одним днем. Сьогодні прожили добре, що буде завтра, не знаємо. Вдома було дуже багато малюнків, але вони всі там погоріли. Зараз у Запоріжжі чого туди не вистачає? Свого будинку. У пошуках безпеки виїхали до Запоріжжя та оселились у місцевому гуртожитку, де їм безоплатно надали кімнату. Окрім родини Полтавець, тут знайшли прихисток більше ніж 40 вимушених переселенців, 11 з них – діти. Самі ж волонтери не з чуток теж знають, як це – втратити все. Я приїхала з Запоріжжя в 2014 році з Донецька. І з 2014 року я працюю в громадських організаціях, і ми робимо багато для того, щоб підтримати наших земляків. І для мене це як ліки. Для мене дуже важливо допомагати комусь іншому. Аби кожна родина почувалася у гуртожитку майже як вдома, благодійники створюють комфортні умови. Зокрема, подарували необхідну побутову техніку – пральну машину, 7 мультиварок, водонагрівач, духову шафу, холодильник та багато іншого. Представники міської влади наголосили – і надалі підтримуватимуть евакуйованих. У нас взагалі 9 гуртожитків, один модульне містечко, яке знаходиться в підпорядкуванні місцевої влади, і ми допомагаємо всім, кожному з цих гуртожитків. Кожного місяця люди, які проживають в місцевих гуртожитках, отримують продуктові набори, гігієну. Будемо в вересні-жовті місяці проводити поточні ремонти в місцях компактного проживання. Евакуйовані родини, як і вся країна, чекають та вірять в перемогу України. І те, що невдовзі повернуться до рідного краю. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.